чарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала. Всім привіт! Сьогоднішнє відео моє про ще одну закінчену роботу. Це набір від компанії Luca-S Іризи. Інтригантка з мене ніяка, тому не буду ніяку інтригу тримати. Відразу показую вам свою вишиту роботу. Вона в мене закінчена цієї ночі сьогоднішньої. І от що в мене вийшло в результаті. Кому цікаво було подивитися лише на готовий відшив, дякую за перегляд. А кому цікаво почути про мої враження від роботи, залишайтеся. Постараюся розповісти про все детальніше. І так, набір цей я купувала взимку і вирішила після великого такого проєкту, як ангелочки, відшити щось маленьке. Насправді, не така вже вона і маленька, порівняно з моєю рукою, розмір видно. Долонею неможливо ж прикрити центральну цю квітку, тому що вона, от бачите, набагато більша. Можна навіть сказати, щоб закрити на дві долоні. Тобто розмір іриса цього досить таки немаленький. Картина неповної зашивки, тому розмір той, що вказаний на титульній сторінці, може варіюватися в залежності від того, скільки ми хочемо залишити з боку отут полів. Розмір вказаний 24x38, але, як я кажу, можна його збільшити, тому що розмір всього цього кусочка канви, який лежав в наборі, 35x48, по добрих 5 см з кожної сторони є в нас запаси для того, щоб збільшити розмір. Вишивалося на білій канві Аїді, компанія Цвайгард, ниточками Анкор. З самого початку, коли я розкажу трошечки по роботі, коли я збиралася вишивати цей набір, ще коли навіть дивилася на саму обгорточку, мені дуже не подобався, та й в принципі зараз не дуже подобається от оцей листочок, тому що він якийсь рубаний. І я думала, або хоча б забрати оцю стоєчку ніби, щоб він більш-менш мав таку форму, якби не таку рубану. Але чоловік сказав, що йому і так подобається, і так я собі подумала, що раз дизайнер собі задумав так його вишивати, я з ним погодилася. Кольори фіолетові, багато кольорів фіолетові, переходи йдуть настільки ніжні, настільки поступові. І саме контрастом темної нитки виділяються всі ті складочки, що, в принципі, от в цьому центральному ірисові немає взагалі бекстічу. Лише там на стовбурі вони йдуть, і на отих, якби, дальнього фону бутончик і напіврозпущена квіточка. А от оцій повністю розпущеній квіточці немає ні одного стіжочка бекстіча. Він, в принципі, тут і не потрібен. Квітка ідеально виглядає і без нього. Всі говорять, що він насправді як живий,
погоджуюся. Про задній окрема мова, тому що навпаки в мене улюблена саме от оця квіточка, де фотографії я виставляла в Інстаграм, і дівчатка могли порівняти, що буквально тут кілька тих хрестиків і напівхрестиків, а все інше, всі листочки, зроблено завдяки бекстічу. От в цьому випадку бекстіч вирішив долю всієї цієї квітки. Бексіч простий, елементарний. От якщо я хочу сказати про всю роботу, я не можу, в принципі, сказати, що робота ця є найлегша. Вона не найлегша робота з тих, що я відшивала. Там багато кольорів, похожих відтіночків. Є так, що завдяки тому, що непонятно, в яку сторону ці хрестики вести, коли вишиваєш по кольорах, а вишивала я стопчиками по кольорах, а десь просто по кольорах. Мається на увазі, що частенько потрібно було буквально пару хрестиків, вони розкидані, не одиночні, а групками, просто вони дуже розкидані. Тому сама вишивка цього іриса, так, в принципі, і цього також не є найпростішою, найелементарнішою, але от бексіч в цій роботі, він дійсно елементарний. Тут бексіч не намучив мене ні зовсім. Ні разу не було таке, щоб десь я загубилася на схемі, де це мені далі продовжувати вишивати. Бексіч дуже зрозумілий по квадратиках, ніяких проколів посередині самої канвеї. Тобто, якщо можна подивитися, то тут навіть, бачите, воно йде прямо такими, мало не кожен квадратик обведений. Бексіч дуже грамотний. Дуже грамотний такий, щоб не перенавантажити вишивальщицю. Дуже задоволена я цією картинкою. Дуже ще шкода, що на обгортці не вказано автора дизайну. Як ми знаємо, на багатьох виробників вказано, хто дизайнер даного сюжету. Тут немає дизайнера. Цій людині окреме дякую за те, що от таку грандіозну вишивку, таку продуману вишивку для нас створила, і маємо можливість нею насолоджуватися. І так, по моєму відшиву на рахунок моїх вражень. Я вела календарі, коли я відшивала, і було в мене таке, що я от один раз пропустила багато, потім рівно тиждень пропустила, 19-26. Тобто в загальному 28 календарних днів у мене в роботі була ця вишивка, але по факту я відшивала 16 днів. І от на 4 годинки, бо десь менше, десь більше, якщо на 4 годинки 16 днів помножити, оце, в принципі, і мої години по відшиву цієї роботи. Багато кольорів, як для такої невеличкої роботи, де здавалося б всього-навсього фіолетові і зелені відтіночки, там трошечки цього оранжевого для серединки, але насправді в роботі аж 34 кольори. І це все кольори хрестика. Буквально трошечки є хрестика, напівхрестика в одну ниточку і три кольори для бексічу, а в самій роботі 34 хрестики. 34 кольори ниток. Ниточки анкор, ниточки себе прекрасно вели в роботі. По нитках претензій абсолютно немає ніяких до ниточок анкор. Ниток в наборі достатньо. Як завжди, я порозрізала на ці довгі полосочки органайзери на такі маленькі бабінки, зробила надрізики і звідси відмотувала нитки, прикріпляючи їх на органайзер паку ниточний. Так, є кілька бабінок, що дуже багато кольорів позалишалося, а ті, що переважна більшість, ті, що пусті, то, в принципі, їх також всіх вистачило. От, як ви можете бачити, тут в мене ще навішано і навішано пасмочок. От, їх я перемотаю і відправлю дівчинці, яка
буде з цих остаточків також відшивати даний набір. Так, значить, ниток залишилося всіх багато. Про органайзер скажу. Я втикала голки, так як він для мене безполезний. Я голки втикала, не задумуючись, що з ним станеться. Тобто я попробувавши там одну голочку, побачила, що роблять голки із цим поролончиком, але для мене це не має значення. Тому просто для тих дівчаток, хто хоче подібним чином паркувати в ниточному органайзері голки, будьте готові до того, що 16 днів роботи, і, в принципі, є такі місця, що мало не рвуться. 16 днів всього-навсього в роботі був органайзер під оцей один єдиний проєкт. І от таким чином покоцаний поролончик. Так що будьте уважні, хто голочки втикає в цей органайзер. Він в мене стояв на підставочці отакій, де звисав майже на всю довжину. Ниток залишилося запасом, хто б не вишивав як парковкою, не парковкою, в будь-якому випадку гарантія, що ниточок вистачить. Голочка в наборі була 26 розмірі, і я люблю вишивати 28-ми більше, тому я просто собі користувалася своїми голочками 28-го розміру. Про канву розповіла, що канва цвайгард білого кольору 18-го каунта. І, в принципі, я би, так як я люблю міняти картину, щоб збільшити на крупніший каунт, тут я би не стала. Мені здається, що цей набір цікаво було би вишити взагалі на 20-му каунті. Тоді би цей різ би ще, напевно, був би більш такий реалістичнішим. Далі про схему, що я хочу розповісти. Ну, схема на таких великих формату А3 листках. Закреслювала я маркером, текстовиділячем жовтого кольору. В принципі, після мене вишивати, я не передруковувала схему, після мене по цій схемі вишивати елементарно, тому що всі значки, весь бекстіч, все це видно. Знову ж таки, єдине, що це, в принципі, напевно, єдине, що мене не влаштовує в наборах Лукаса, те, що вони не роблять оцього дубляжа двох-трьох хрестиків. Не згадаю вже про всі місця схеми, але точно пам'ятаю, що, наприклад, отут кружечок двокольоровий, він один, і аж потім пішла групка кольорів, а також із попереднього листочка от сюди перенеслася циферка 8. Один єдиний хрестик на всьому цьому, от мною виштому останньому листку. Більше цієї циферки немає. Але в попередньому листочку там йшов цей значок. І от заглядати незручно кожен раз в наступний листок, тому от закінчила попередній листочок і обрізала ниточку. Виявляється, що дістала наступний листочок, і тут ця ниточка потрібна була тільки для одного хрестика. А якби був дубляж оцей попередньої сторіночки, не прийшлося б робити даремно ту роботу, яку можна було б, в принципі, і не робити. Схема дуже чітка, зрозуміла. Як би сказати, трошечки незручність в тому, що, наприклад, от хрестики, буквочка N, вони якби, коли не закреслені, коли от збоку біля них інші значки відшиті, а залишаються тільки цих два значка, вони трошечки очки їх не так добре розрізняють, якби, наприклад, от ці пісочні часи і кружечок з крапочкою. Тобто тут більш вони зливаються. Так що є такі місця, де значки можна було би, щоб і більше відрізнялися, але насправді схема досить зрозуміла, чітка, без всяких там лишніх одиночок і так далі. Канву розмічала я монониткою чорною. Елементарно виторочила, ніде нічого не зачіпляється, не пришивається нитка, не розслоюється. Краї, де циферками відмічала клітиночки, я вже показувала, я розмічала от таким маркером.
другий раз я писала з боку циферки в попередній роботі і в цій оцим маркером. І змився відразу, тільки я намочила водичку, він відразу змився. Так що, але всього-навсього 28 днів була картина розмальована. Так що, в принципі, цей маркер, ну, якщо на протязі місяця на білій канві розмічати, в моєму випадку два рази змивався, ну, це не означає, що я буду далі маркером розмічати. Маркер в мене тільки для того, щоб підписувати оці циферки самих квадратиків, клітиночок. Сподобалося мені не переживати за роботу, тому що вона була монониткою розмічена. Ніякого хвилювання не було, змиється чи не змиється. Хвилювання в мене було, я отут десь була поставила плямку тим маркером текстовиділячем, яким я закреслювала схему. В мене перебилося на канву плямка. Я пробувала ванішем виводити, воно не так і залишилася ця плямка. Але вчора ввечері, коли вночі, коли я намочила роботу в воді, і вона просто полежала до ранку в звичайній воді без ніяких пральних порошочків чи там відбілювачів, в мене просто само собою відійшла ця плямка, плямки немає. Хочу сказати, що вперше мені пригодилася оця, як я її весь час паскуджу, незрозуміла схемка бекстічу. Пригодилася вона мені для того, що потрібно два кольори похожих було от фіолетового, вверху йшов трошечки світліший, а внизу трошки темніший. І так навіть при вічірньому світлі візуально їх неможливо було відрізнити. Тому приходилося заглядати в цю схемку, дивитися, де закінчується один значок, а починається другий значок. Так що якби перший раз мені пригодилася оця незрозуміла така дивна іменно лукасовська схема бекстіча. Тепер на рахунок того, що роботу, як ви бачили, я вишивала на станочку, я її закріпила один раз і просто підкручувала. Канву я не обверложувала, тобто як продавалася, так я її одягнула, так як я нею ніде не комкала її, ніде я її не знімала, не одягала, просто один раз одягнула і все. По одній ниточці виторочилося з цієї сторони, з цієї, коли я вже прала. Канва після прання не втратила свою таку твердість, не дивлячись на те, що годин, напевно, з 10 вона вимокала просто в водичці. На станочку арабески снігір я вишивала. От на рахунок цієї вишивки, мені здається, я розповіла все, що могла згадати про цю вишивку. Ще можу показати вам виворотну сторону. Виворотка в мене виглядає отаким чином. Наслоювання йде там, де небагато хрестиків якогось одного кольору нитки. Ну, в принципі, переходів дуже багато. І 34 кольора все-таки. Тому краще в мене не вийшло, тому що, як мінімум, тому що я навіть не старалася краще. Картина буде оформлена в рамочку. Я думаю, що виворотка тут не зіграє ніякої ролі. Ага, ще хочу розповісти, що оскільки йде така неоднотонна зашивка з просвітами, і участок, де більше зашити, і навпроти, от, наприклад, канва, що зовсім не зашита, коли перекручувала роботу, канва в цьому місці, де було зашито, я вишивала знизу, і коли вишила вже цього іриса, потрібно було підкрутити канву. І на цьому місці більш йшла плотніша натяжечка, а отут в мене канва провисала. То я просто підкладала два моточка ниток кіровських, які в мене збоку лежать для перемотування, для того, щоб уплотнити канву. І покажу це вам на фото. А тепер ще зблизька трошечки покажу, як виглядає моя вишивка. Кольори прекрасно передають всі згини.
І я думаю, що варто погратися з такою кількістю кольорів, саме от фіолетових блакитних відтіночків, щоб добитися отаких переходів. Для мене це краса нереальна. Хто планує відчувати цю роботу? І, можливо, я про щось забулася ще розповісти. Запитуйте. Вам всім зараз дякую за перегляди. І па-па!